Тож рада представити вам наших сьогоднішніх ранкових гостей. Заступник директора 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталія Гнатуша та представник громадської організації «Юридична сотня», консультант центру допомоги учасникам АТО у місті Миколаїв Оксана Лобанова. Вітаємо вас! Доброго дня. В першу чергу я хочу, мабуть, розказати з допомогою вас, нашим телеглядачам, про Всеукраїнський тиждень права, який стартував 4 грудня. Так, звичайно. Такий тиждень права проводиться щороку, і цього року він стартував 4 грудня. Зазвичай таке святкування, да, відзначається до Всесвітнього дня прав людини, яке відзначається у всьому світі 10 грудня. І в цей час дуже багато органів, громадських організацій проводять безліч правопросвітницьких заходів з метою підвищити рівень правової обізнаності громадян, розказують про їхні права, і дуже багато заходів, які проводяться для молоді, для школярів, для студентів і так далі. Сьогодні у рамках тижня права ми поговоримо про захист, соціальний захист прав ветеранів АТО та учасників АТО. Тож, в першу чергу, хотілося б дізнатися, які основні пільги мають учасники АТО? Основні пільги викладені в законі про статус ветеранів АТО, гарантії ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Пільг дуже багато, більше 20. Але треба сказати, що більшість із них або несуттєві, або декларативні, тобто такі, які не діють на сьогоднішній день, під які потрібні ще постанови Кабінету міністрів, які ще не прийняті, або... Ну, така, наприклад, пільга, як скидка на встановлення стаціонарного телефону 50%. Ну, вона мало кого цікавить. А основні пільги – це скидка на сплату комунальних платежів в межах в певних межах. Це для учасників бойових дій 75%, для членів сімей загиблих – це 50%. Потім така пільга, як отримання пільгових земельних ділянок під будівництво, під садівництво та підгородництво. І така пільга, як пільгове прийняття до навчальних закладів, але вона, треба наголосити, що розповсюджується для учасників АТО, яким не виповнилось 23 роки, та для членів сімей учасників АТО, для членів сімей загиблих учасників АТО. Тобто вона теж, ну, ніби пільга, але є такий віковий ценз. І ця пільга також включає безкоштовне навчання, але в межах певної квоти. Тобто кожен вуз встановлює квоту там від 10 до 30%, по якій він може прийняти ці пільгові категорії на безкоштовне навчання. Також забезпечуються ці категорії до 23 років безкоштовними підручниками, доступом до інтернету в цих вищих навчальних закладах і можуть на вибір здавати або ЗНО, або державні іспити. Потім наступна пільга – це отримання щорічне путівок в санаторно-курортні заклади. Треба сказати, що інваліди війни мають право на компенсацію, якщо вони 2 роки поспіль не скористалися цим правом, вони мають право на компенсацію цієї путівки, але компенсація там в межах затверджених постановою Кабміну, і вона невелика. От, і учасники бойових дій, сім'ї загиблих, мають право на сьогоднішній день вибирати санаторно-курортні заклади з переліку, ну, управління соціальних виплат і компенсацій надають орієнтовний перелік санаторно-курортних закладів, але ці категорії можуть вибирати будь-який санаторно-курортний заклад на території України, який надає санаторно-курортні послуги в межах певної суми, яка теж затверджена постановою Кабміну. На кожен рік вона інша. Якщо вони хочуть скористатися санаторно-курортним закладом, який надає послуги лікування вище, ніж ця сума, він може доплатити за власний рахунок. Ну, треба сказати, що
такі пільги, як отримання земельних ділянок, багато учасників АТО вважають, що вони мають і першочергове право на отримання інших земельних категорій земельних ділянок, таких як для ведення особистого селянського господарства, під дачне будівництво, гараж на пільгових умовах. В законодавстві цього не визначено, але по факту так, учасники АТО отримують їх на пільгових, ну, в першочерговому порядку. А куди ж звертатися? Необхідно учасникам АТО для того, щоб дійсно оформити цю земельну ділянку в першочерговій черзі, а також, щоб дійсно все це пройшло по закону? Треба звертатися, якщо хочуть отримати земельну ділянку під будівництво, до місцевих рад. Це сільські ради або міські ради, де бажає учасник бойових дій отримати земельну ділянку. Треба сказати, що по закону він має право її отримати на всій території України, незалежно від місця своєї реєстрації. От на сьогоднішній день в Миколаєві вже немає земельних ділянок цієї категорії. Вони закінчилися ще останній раз були видані земельні ділянки тим, хто звертався в 2014 році учасником бойових дій. От і для отримання земельних ділянок таких категорій, як для ведення особистого селянського господарства, садівництва, дачного будівництва, слід звертатись до обласних управлінь Держгеокадастру. Але там слід по закону спочатку знайти вільну земельну ділянку, отримати на неї технічний план, і потім з цим планом вже цей план додавати до заяви. План можна отримати, знайти вільну земельну ділянку можна, скориставшись послугами сайту Держгеокадастру, там є публічна кадастрова карта, можна зайти на цю карту, в цю карту і пошукати. Потім на цьому ж сайті є розділ «Територіальні органи», де адреси і телефони районних управлінь Держгеокадастру. Можна звернутися до районних управлінь і спитати, чи є у них вільні земельні ділянки на території району цих категорій, і отримати план, технічний план земельних ділянок. Або можна в сільрадах також отримати цю інформацію. І слід ще сказати, що на сьогоднішній день існує така отримання земельних ділянок під ведення особистого селянського господарства майже зупинилось, тому що була прийнята влітку цього року постанова Кабінету міністрів, в якій вказано, що органи Держгеокадастру повинні формувати перелік земельних ділянок, дозволених до приватизації на кожен квартал. І якщо земельна ділянка, яку вибрав учасник АТО, входить до цього переліку, то він може її приватизувати. Якщо не входить, не може. І цей перелік, він дуже обмежений. От в минулому кварталі приблизно десь 4 земельних ділянок по області входило в цей перелік. Ну, в цьому кварталі більше, може десь більше 10 трохи. От це такі проблемні питання. З земельними ділянками ми розібралися, а ось щодо санаторно-курортного лікування, куди звертатись для того, щоб отримати путівку? Як ви вже сказали, що є можливість отримати або ту з переліку, яку пропонує держава, або трошки доплатити і отримати з іншою вартістю. Куди звертатись для того, щоб отримати ці путівки? До органів соціального захисту. Це в місті Миколаєві управління соціальних виплат і компенсацій кожного району, області – це управління соціального захисту. Слід звернутися до цих органів, написати заяву, додати до заяви ксерокопію паспорту, ксерокопію ідентифікаційного номеру, посвідчення учасника бойових дій, довідки про участь в антитерористичній операції і додати форму 070. Це форма, яку учасник бойових дій може взяти в лікарні за місцем проживання, в поліклініці за місцем свого проживання, в якій вказується, який санаторно-курортний заклад йому показаний за станом здоров'я. А ось щодо отримання житла, ми поговорили з вами про ділянки земельні, про те, що кількість на Миколаївщині їх вже завершилась. А ось щодо отримання безкоштовного житла для сімей учасників АТО, чи є така у них можливість?
Так, по закону учасники бойових дій і всі категорії ветерани війни можуть отримати в пільговому порядку, можуть стати на квартирний облік і отримати житло в пільговому порядку. Вони стають на так званій пільговій черзі, вибирають, на якій черзі їм стояти, або їх ставлять і на загальну чергу, і на пільгову. Якщо у учасника бойових дій були ще інші підстави пільгового отримання житла, вони повинні, ну це не по закону, але на практиці в Миколаєві так, написати заяву до вільній формі, в якій вказати, що вони бажають стояти на пільговій черзі саме з підстав, як учасники АТО. І саме з цієї підстави є місцеві програми, які... по яким вже учасники АТО, інваліди війни, які отримали поранення в зоні АТО, отримали житло. Це програма, в програмі «Турбота» обласній Миколаївської обласної ради передбачено, виділено на 2017 рік 10 мільйонів, і за умови співфінансування з місцевими радами 50%, учасники бойових дій можуть, учасникам бойових дій може придбатися квартира, житло, яке буде перебувати в комунальній власності, але вони одразу можуть його приватизувати. А ось по закону все начебто гарно отримує сім'я житло. На практиці чи є у сімей учасників АТО проблеми в реалізації цих їхніх прав? Так, звісно, є. От по закону передбачено, що учасники АТО, які отримали поранення, контузію, мають бути забезпечені житлом протягом 2 років. Але ця норма не завжди виконується. І ті, які учасники АТО, які отримали поранення в 2014-му, ще не всі отримали житло на сьогоднішній день. І особливо контузію, бо контузія у багатьох учасників АТО не зафіксована. Була така практика, медичні заклади не фіксували контузію, тому це важко було. І ну, такі проблеми от, з приводу земельних ділянок учасникам АТО складно, як я розповідала, дуже важкий процес отримання земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Вони повинні спочатку знайти цю земельну ділянку, потім отримати на неї план, потім ще перевірити, чи входить вона в цей перелік земельних ділянок, які дозволені до приватизації. Як ми бачимо, по закону начебто права є, на практиці реалізація їх є з проблемами. Що робити, які є, можливо, нюанси, вихід з цієї ситуації у учасників АТО для того, щоб дійсно реалізувати свої права? Я б радила усім учасникам АТО звертатися до центрів з надання безоплатної правової допомоги. З 2015 року в Україні створені і на сьогодні функціонують такі центри з надання правової допомоги, де правові консультації, роз'яснення, допомогу у складенні заяв і скарг правового характеру можуть отримати усі громадяни України, іноземці, особи без громадянства. І, відповідно, такі послуги від держави, як послуги адвоката за рахунок держави, це складення документів процесуального характеру, це представництво інтересів особи в судах, мають право отримувати тільки ті категорії громадян, які чітко визначені законом України про безоплатну правову допомогу. В тому числі до цих категорій відносяться учасники бойових дій, учасники АТО і усі особи, які підпадають під дію закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. А саме для учасників АТО, який порядок отримання безоплатної правової допомоги, а також, можливо, подання скарг? Да. Якщо це звернення до суду, підготовка документів процесуального характеру, то учасник АТО або учасник бойових дій звертається до центру, надає документ, що посвідчує його особу, тобто паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податку і посвідчення учасника АТО або бойових дій. Все. Він пред'являє ці документи і протягом 10 днів центр приймає рішення і надає, призначає адвоката, який потім надає правову допомогу учаснику АТО в реалізації його прав.
На жаль, ефірний час вже завершується. І наостанок, сьогодні велике свято, День Збройних Сил України. Усі наші захисники, учасники антитерористичної операції, я думаю, їм зараз дуже приємно буде отримати від вас невеличку пораду про те, у яких проблемах, у яких ситуаціях вони можуть звернутися до вашого центру і які права вони можуть відстоювати. Значить, хочу сказати, що усіх учасників АТО, учасників бойових дій, якщо є будь-які проблеми в реалізації їхніх соціальних прав, вони можуть звертатися до центрів з надання безоплатної правової допомоги. Зокрема, 2-й Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться за адресою міста Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61, телефон 44-54-60. І з будь-яких питань законодавством не обмежено, можуть звертатися до центрів. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Ми сподіваємося, за допомогою ваших організацій дійсно усі права наших захисників держави будуть відстоєні і будуть реалізовані на справі.